Потужна піщана буря накрила північний захід Китаю. У повітрі носилися велетенські хмари піску та пилу. Сильний вітер пошкодив будівлі та повалив багато дерев. Видимість на дорогах впала до найнижчого рівня. Сталося кілька аварій. А деякі шляхи через негоду перекрили. Повідомлень про постраждалих не надходило. Синоптики прогнозують, що піщані бурі перемістяться південніше, а на північ на зміну прийдуть зливи.